скелі Тартакові, тому що це справжнє місце сили. Дякую моїм духовним наставникам за підтримку та молитви, пораду та добре слово. Що ми беремо в цьому участь, стаючи свідками важливих і знакомих подій. Сьогоднішній святковий день – це без сумніву саме така подія. І будьмо вдячні Богу Святій Трійці Єдиному за те, що дав нам цю ласку дочекатися дня, в якому єднаються історія сьогоднішнє і майбутнє. Шануючи багатовідкову традицію і відповідаючи на просьбу духовенства та мирян, я, львівський митрополит, оголошую і наказую, що головні храмові урочистості в цьому Тартаківському санктуарі Матері Божої зцілення хворих відбувалися в кожну першу суботу липня. Оголошую також, що від сьогоднішнього дня щороку ця храмова урочистість буде архідіецезіальним днем молитви за хворих та службу охорони здоров'я. Нехай з цього місця пливе зміцнення, підтримка і благословіння для всіх, які з вірою входитимуть в двері цього храму, щоб вони, зміцнені заступництвом Матері Божої зцілення хворих, дякували за великі справи, які їм вчинив Бог. Мати Божа Тартаківська зцілення хворих, молись за нас. Щоб ми через страждання, які зустрічаємо в нашому житті, ставали гідними Твого царства. Це в них і покликав нас до апостольства хвору. Дозволь нам відповісти на Твій голос і достойно звершувати це апостольство. Нехай на цій дорозі підтримує нас Твоя Матір, яку віддавна почитаємо в цьому святому тартаківському образі як зцілення хворих. Тому, сповнені довіри, звертаємося до неї, щоб, як і колись, вона зібрала біля себе хворих і страждаючих, які приноситимуть з молитвою свої переживання і турботи, радості і вір, а передусім віру, надію і любов. Це означає, ми пробули біля її серця,
щоб через свій заступництво випрошувати благословіння Боже на нас, на наших близьких, для наших хворих, для всіх хворих нашої архідіецезії, просячи для них о здоров'я, о силу, щоб переживати ці труднощі кожного дня, а також молитися за тих всіх, які ними опікуються, за лікарів, за медсестри і тих всіх мир'ян, які допомагають їм кожного дня. Молитися за мене до Господа Бога нашого. Перед усією громадою Ізраїля зійняв руки до неба і промовив: Господи, Боже Ізраїля, нема Бога, що був би тобі рівним. Каже один до нього: он твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи говорити з тобою. Дорогий владико Едварде, всечесні отці та богопосвячені особи, улюблені брати і сестри. Кожне покоління має свій час, що є Божим даром, який в свою чергу має стати нашим даром для інших. Цього вчить нас сьогоднішнє Євангеліє, яке описує цю дивну зустріч Божого Сина і Його Мати. На перший погляд здається, що Ісуса не цікавить те, що ось біля дверей стоїть Його мати. Але хто так думає, дуже помиляється. Ісус використовує цей сприятливий момент, щоб усвідомити всім нам, як стати Його родиною. Цей фрагмент Євангелія добре пояснює нам, що справжня родина з'єднана не лише узами крові, але перед усім узами Духа. В Дусі Ісуса усі християни покликані виконувати волю Отця і таким чином ставати однією родиною. На шляху реалізації свого покликання кожен повинен відчути особисті відносини з Ісусом, як зі своїм родичем. Це приносить мир і радість християнському серці. У виконанні волі Отця я не сам, я член великої родини Божих дітей. А найкращим прикладом у цьому є саме Марія, мати Ісуса, для якої виконання Божої волі стало метою життя. І сьогодні в Тартакові ми зібралися, щоб пригадати всім про те, що ми належимо до родини Ісуса. Не лише через свідоцтво про хрещення, але перед усім через виконання Божої волі. Багато років тому тут було відчитано Божу волю, яка об'явилася через присутність Божої Матері в чудотворному образі і в її особливому милосердному погляді на хворих, для яких Марія стала зціленням хворих. Тепер, коли минули десятки років, вшановуючи особливість цього місця і багатовікової традиції, ми повертаємося з великою надією і сподіваннями, що тут відновляться і оживуть слова Ісуса. Я був хворим, а ви мене провідали.
Сьогодні ми тут, щоб, виконуючи Божу волю, відновити духа любові до ближнього з особливою увагою до хворих і старших, а також тих, які опікуються ними, а яких називаємо службою охорони здоров'я. Святий Іван Павло ІІ говорив, церква, яка виросла з тайни відкуплення на Христі Ісуса, повинна шукати особливої зустрічі з людиною на шляху її страждання. На цьому шляху служіння зустрічається священник з лікарем, щоб разом служити хворому, площина страждань, якого достатньо різноманітна і багатовимірна, так як багатовимірною є саме людське існування. Така спільна душпастирсько-медична служба має особливе значення для хворої людини, яка підходить до кінця свого земного буття. Слідом за думкою святого Івана Павла ІІ, нехай саме цей санктуарій стане місцем зустрічей священників, лікарів, медсестер з хворими людьми. А в центрі таких зустрічей нехай буде молитва до Матері Божої зцілення хворих. Тому щорічне храмове свято в Тартакові від сьогодні нехай стане днем зустрічі хворих та усіх тих, які турбуються про іншу людину в стражданні і в хворобі. В цьому році ми особливою молитвою огортаємо тих, кого торкнулася епідемія коронавірусу, заражених серед яких є лікарі, медичний персонал, а також священники та богопосвячені особи. В багатьох лікарнях вони працюють і беруть на себе боротьбу за життя. Молитвою огортаємо і тих, які ці боротьбу проглали, та їхні сім'ї, які страждають від втрати найближчих. Ця турбота випливає з любові до ближнього і є протягнутою рукою допомоги та свідчення віри, яка живе в нас, коли звершується добро, бо, як каже апостол, віра без вчинків мертва. Улюблені брати і сестри, дозвольте в цих роздумах над любов'ю до ближнього, але любов'ю не словом, а ділом, пригадати приклад життя святого Івана Павла ІІ, який сказав: «Майте відвагу жити на любові, бо Бог є любов». А також любов є вирішальною в тому, що свідчить про моральну досконалість людини, про Божий образ в ній. І ще одна думка. Любов не означає емоційної змінності або миттєвого зачарування. Вона виражає волю та відповідальне рішення повного з'єднання на добре і на зле. Вона є даруванням себе самого іншої людини. Нехай буде в нас таке розуміння любові. Любити ближнього означає бути з ним, опікуватися, лікувати, а ще важливіше – шанувати його гідність в здоров'ю і в біді, а мабуть, найбільше саме в хворобі і стражданні. Така життєва постава любові в дії повертається до нас сторицею і нагородою, яку дає нам Бог, який є любов. Мені почастило бачити і бути свідком повернення любові в житті людини, яка присвятила її своє життя. Це було 25 березня 2005 року. В часі хресної дороги
У Велику П'ятницю хворий і дуже страждаючий папа Йоанн Павло ІІ не міг бути в Колізеї, тому молився і єднався з вірними, які там зібралися, через телетрансляцію. Я був також біля нього, але я не сподівався, що цей час стане і для нього самого часом входження на Голгофу і зустрічі з Богом в таємниці переходу з дому Отця, до дому Отця. Я не знав тоді про це, але знав Бога. І думаю, відчував це папа, який раптом попросив подати йому хрест. Я пішов до своєї кімнати і зняв зі стіни хрест, а потім подав його Святішому Отцю. Увесь світ бачив, як хворий, страждаючий Іван Павло ІІ, який наближається до кінця свого життя, обіймає хрест. Тоді я пригадав слова, які він сказав кілька тижнів перед цим Лорету. Нести хрест за Ісусом – це бути готовим до жертви з любові до Нього, це не ставити нікого і ніщо перед ним, навіть найближчих і найдорожчих, навіть власного життя. Знаєте, що з'єднання з Христом – це вимогливий вибір. Але ми не несемо хрест самі. Перед нами йде Він. До цих слів Павла ми можемо і повинні додати факт, описаний євангелістами, а саме Матір Божу, яка йшла хресною дорогою поруч із сином. На цій дорозі вона духовно притулала сина в своєму дусі, допомагала нести хрест. Так вона визнавала віру і виконувала волю Отця, який колись сказала: «Так, нехай мені станеться за Твоїм словом». Тому у світі, який розгубив цінності, у світі сповненому протиріч, наше життя, як і життя Марії, повинно стати знаком надії, яка допомагає людині йти вперед, реалізуючи апостольство хворих в його широкому розумінні. У волонтерській допомозі, страждаючим в лікарнях чи госпісах, у підтримці і опіці над нашими близькими чи самотніми хворими сусідами, яких ніхто не відвідує. Нехай в цьому єднає нас хрест, який стане для нас дорогою любові до хворих, якою колись і до нас повернеться сам Ісус. Будьмо також відважними в молитві за хворих і страждаючих. Перемінюємо обличчя землі добрими вчинками, збираючи собі скарби небесні. Нехай наша сьогоднішня зустріч при Божій Матері, яка повертається сюди в тайні зцілення хворих, зміцнює всіх учасників апостольства хворих. Нехай заохочує тих, які стають на дорогу чинної любові до ближнього у потребі. Нехай на цьому місці знову попливуть потоки благодаті на хворих та тих, які їм служать. Нехай в цьому місці за заступництво Марії звершиться перемога любові над байдужістю, нехай зроджується натхнення до дієвої любові до ближніх, щоб ті, які сумніваються або ще не вірують, говорили про нас. Дивіться, як вони любляться взаємно. Амінь. Даної допомоги молімося за душі в чистилищі. Нехай простягне їм руку допомоги. Христе, вислухай нас. Христос.
Святий Отче, прийми жертву нашого смирення, яку ми Тобі з радістю приносимо, віддаючи честь Пресвятій Діві Марії. Зустріч цю нашу молитву
за яку вам всі, мої дорогі, дякую. Я дуже так тішуся, що є з нас, що нас так є багато. І сподіваюся, що кожного року буде ще більше, і у сьогодні запрошую вас всіх за рік. Отець Казимир багато сказав, я разом з вами хочу йому подякувати за його турботу про це місце, консекроване колись на зустріч з Богом, з матір'ю, що він так турбується тут, вкладає не тільки своє серце, але також руки, працю і свої думки. Бо я думаю, що він не спокійно не спив. Ще день недавно тут було це дерево складене, парафіяни все знають. Сьогодні ми можемо радіти вже таким чистим, всім упорядкованим. І також дякую семінаристам, де було їх багато, що йому також трошки тут допомогли. І занесемо наші молитви за Нєжмі, завести наші молитви всім нашим близьким, всім хворим, які довіралися нашим молитвам, і повертаємося здорові до наших домів.